Символічну тридцятку виклали байкери Дніпра із мотоциклів на фестивальному причалі. Для цього знадобилося понад сотня мотобайків. Флешмоб присвятили ювілею Дня Незалежності України. Як це було, бачив і наш В'ячеслав Куліш. На мотоциклі і у стильному байкерському прикиді. Дніпрянка Олена із 13 років захоплюється байками. Розповідає, любить драйв і швидкість, та не розстається з японським мотороллером Ямахою. Це Ямаха R1, це мощний трековий мотоцикл, 209 лошадиних сил. Олена каже, не могла пропустити таку подію – ювілей рідної держави. Це знаменательна дата для України. Да? Ми всі радуємося, всією Україною. І, звісно, коли пропонували поучаствувати, створити цю фігуру, звісно, що мені стало цікаво і близько, і з удовольствием приїхала. Не зміг проїхати повз фестивального причалу і байкер-автолюбитель Дмитро. Чоловік говорить, завжди радий взяти участь у подібних заходах. Ми проїжджали мимо, думаю, якщо щось буде, заїдемо. Смотрю, хлопці вистраюються. Заїхали, дівчинки нас організували. Поставили здесь, то есть мы замыкающие. И если видео посмотреть с квадрокоптера, там получается 30-летие нашей незалежной Украины и небольшой такой элемент, то есть города Дніпра. А це Ігор Шаповал на прізвисько Дід, ветеран байкерського руху. За більше ніж 30 років змінив вже 20 мотоциклів, а на причал приїхав на байку Honda. От старий японський мотоцикл 2006 год, ну, технологічний ще как бы во всіх. То есть люди говорят, что он выезжает там миллион километров. Я думаю, что будет все the best. Как бы не подводил, слава Богу, все нормально. Ігор зізнається, присутній тут, бо вірить у позитивні зміни в нашій державі. Така дата, 30 років, сподіваємося, що в нашій країні щось почне кардинально змінятися. Усі ці люди, ентузіасти і патріоти України, на фестивальному причалі вишукувалися в символічну цифру 30. На створення символу знадобилося сотня мотоциклів, кажуть організатори. По схемі, коли ми планували викладати, планувалося 67 мотоциклів. Але зараз, як ви бачите, тут їх намного більше. Тим більше, дуже багато, поки ми робили розстановку, у нас заїжджали багато байкерів, які просто проїжджали мимо, і ми всіх задействували. У центрі ювілейної цифри учасники розтягнули широкий синьо-жовтий прапор як символ єдності і незалежності України. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».